Доброго здоров'я, дорогі друзі! Ви на каналі Newsroom. І сьогодні ми говоритимемо про тему, яка, судячи з ваших повідомлень, турбує вже дуже багатьох. Мова піде про житло і право власності, про квартири, будинки, спадщину, реєстри і про те, що насправді може з ними статися у найближчі роки. В інтернеті зараз дуже багато, ви знаєте, таких гучних заголовків. У людей відбирають квартири, масові арешти нерухомості. У 2026-му скасують право власності. Звучить насправді дуже страшно. Але давайте, як завжди, на каналі Newsroom відокремимо емоції від реальності. Отже, чи можуть в українців забрати житло просто так? Почнемо з головного. Ні, не можуть. Автоматично, масово і без суду – ні. Запис у Державному реєстрі прав – це серйозний захист, але і це важливо, не абсолютний. Право власності може бути переглянуте лише через суд і тільки за конкретних підстав. Ніхто не приходить, тому що настав 2026 рік. Так не працює, друзі. Якщо ви, до речі, хочете отримувати такі роз'яснення регулярно, підпишіться, будь ласка, на канал Newsroom. Тут без паніки, але лише з фактами. Отже, коли право власності можуть скасувати? Є кілька чітких ситуацій, коли суд може дійсно втрутитися. По-перше, проблеми з реєстрацією. Якщо з'ясується, що реєстрацію провели з порушенням, були помилки в адресі, площі, номері квартири, не врахували співвласників, вказали неправильне цільове призначення. Навіть дрібні, на перший погляд, неточності іноді стають підставою для судового перегляду. І так, такі справи можуть спливати через роки. По-друге, недійсні угоди. Насправді це дуже поширений ризик. Договір куплі-продажу, дарування чи спадкування можуть визнати недійсним, якщо був тиск або обман, якщо продавець мав обмежену дієздатність, якщо не було згоди співвласників, якщо відсутнє нотаріальне посвідчення, ну і, наприклад, якщо використані фіктивні або ж помилкові дані. У такому разі право власності можуть повернути назад або справа роками тягнеться судами. Наступний пункт у нас третій – борги. Але не так, як лякають. Це важливий момент. Сам факт боргу квартиру не забирають. Має бути рішення суду, виконавче провадження і лише потім, у крайніх випадках, реалізація майна. Типові ситуації – це іпотека, житло в заставі і великі кредитні борги. Комунальні борги самі по собі не призводять до втрати житла. Друзі, якщо інформація корисна, поставте, будь ласка, вподобайку. Це пальчик вгору. Отут під відео є кнопочка пальчик вгору. Натисніть її, будь ласка. Це допомагає каналу Newsroom триматися в алгоритмах. Наступне. Реквізиція, конфіскація, суспільні потреби. Тут насправді теж багато міфів. Реквізиція – можливе вилучення для оборони, але з компенсацією. Масово до житла громадян це не застосовується. Наступна – конфіскація. Тільки за вироком суду в кримінальних справах. Ну і суспільні потреби – окрема процедура з оцінкою та виплатами. Це не інструмент масового позбавлення житла. Чи буде хвиля у 2026 році? Ну, давайте так. Коротко і чесно. Ні. Масової хвилі не буде. Але буде інше. Держава активніше оцифровує реєстри, ретельніше звіряє дані, жорсткіше реагує на невідповідності. І от саме тут можуть вилізти старі проблеми. Як же себе захистити вже зараз? Без паніки. Просто порядок. По-перше, перевірте дані в реєстрі. Адреса, площа, співвласники. Якщо є помилка, виправляйте зараз, а не коли це вже стане критичним. По-друге, зберіть документи. Договори, техпаспорт, акти, спадщина, шлюб, розлучення. Знову ж таки, як у випадку з мобілізацією, окремо папочка і окремо скан копії в телефоні або ж на якомусь там хмарному сервісі. Наступне. Угоди тільки в білу. Перевірка історії власності через нотаріуса. Жодних оформимо за день без паперів. Кредити і іпотека. Комунікація з банком. Реструктуризація замість мовчання. Співвласники. Всі згоди тільки письмово. Усні домовленості в суді не працюють. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях,
з якого міста, населеного пункту чи країни ви дивитеся це відео. Це важливо для розвитку каналу Newsroom. І далі, знаєте, давайте я вам надам такі шаблонні відповіді на досить поширені запитання. Отже, за дрібні борги квартиру не забирають. Без повідомлення право не скасовують. Сюрпризів прокинувся і не власник не буває. У будь-якому випадку повістки, суд, документи, можливість захисту. Найпідступніший ризик все ж таки є. Старі помилки в паперах. Люди можуть роками жити з проблемами документом і не знати про це. А потім суд. Тому краще зараз перевірити, ніж потім боротися за наслідки. Отже, давайте підсумуємо. 2026 рік не забере квартири в людей. Він забере хаос у документах. І там, де є порядок, там проблем не буде. Паніка? Ну, це для заголовків в Ютубі та Телеграм-каналах. Спокій для тих, у кого все оформлено правильно. Друзі, якщо вам важливі такі розбори, підтримайте, будь ласка, канал Newsroom. Підписка, вподобайка, поширення і за можливості фінансова підтримка. Я дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе і, головне, своє майно. Ну а завершу відео вже за традицією. Фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал Newsroom, якщо ще не підписані. Ну і підтримайте нас копійчиною, якщо і у вас є така можливість. 5, 10, 15, 20, 50, 100, 200 гривень. Кожна гривня має сенс. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогодення і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на каналі Newsroom.